Вітаю. А як взагалі от ця заява зможе вплинути на рішення світу? Ну, принаймні, вона насторожить найбільш дружні парламенти. І тут дуже важливо, щоб міжнародні організації, от ми пригадуємо, як українська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи жорстко протистояла спробі російської делегації кооптувати в цю організацію депутатів парламенту російського Думи, обраних на окупованих територіях, зокрема в Криму. І це почасти вдавалося робити. Україна досить жорстко, ну, скажімо так, протистояла цьому. Але загалом ми спостерігаємо, до речі, як Росія пробувала навіть в ООН якось протягнути в російську делегацію представників Думи, обраних на окупованих територіях. Тому зараз дуже важливо, оскільки насувається єдиний день голосування в Росії, і вони з усіх сил возять тепер, ну, скажімо так, спеціально підготовлених людей на окуповані території, оскільки українці не рвуться голосувати, але імітувати вибори вони повинні. Хоча ніхто вже, ну, принаймні демократичні країни не визнають ніяких результатів виборів в Росії, тому що вони, по суті, нелегітимні через те, що вони не відповідають стандартам виборів взагалі. Взагалі не відповідають. Тому тут питання, я б сказав, постанов, ну, Україна мала би ставити питання взагалі невизнання результатів цих виборів, оскільки Росія проводить їх на частково окупованих українських територіях. Ну, окупанти вже наразі заявили про відтермінування оцих псевдовиборів, але що от могло вплинути на їхнє рішення? Ну як, єдиний день голосування буде. От, наскільки мені відомо, в Мелітополь, Маріуполь, вони підвозять спеціально тренованих людей для того, щоб імітувати виборчий процес на камери, так би мовити. Дійсно, реальних виборів на окупованих територіях не буде. В Криму, тим більше, що, ну, те, що проводить Росія, воно взагалі не відповідає стандартам виборів. Оскільки до виборів не допущені величезна кількість людей, ну, опозиційної партії, і найголовніше, що повністю монополізований медіапростір. Тобто конкуренції, сама система російських псевдовиборів не передбачає ніякої конкуренції. Це, по суті, ну, референдум про призначення висунутих владою, ну, можна сказати, кандидатів. Якщо ж ці вибори все-таки відбудуться, то який це матиме наслідок? Ну, Україні дуже важливо зараз апелювати. Я думаю, що треба і в Радбез до цього єдиного дня голосування апелювати до всіх міжнародних організацій. Принаймні, така відозва від Верховної Ради вже є. І це перший крок. Але мені здається, що Україна не використовує навіть на, ну, на 50% можливості парламентської дипломатії. Тобто в нас постійно Стефанчук придумує якісь обмеження для виїзду депутатів, і тут Україна просто абсолютно безглуздим рішенням через, скажімо так, зловживання дипломатичним паспортом і статусом депутата представниками влади відбулося абсолютно механістичне обмеження в, ну, скажімо, в міжпарламентських зв'язках для депутатів. Це дуже небезпечна штука, особливо зараз, коли дійсно є дуже багато міжпарламентських груп, які можуть бути дуже корисними в блокуванні всіляких російських ініціатив. Але це ж для того, щоб, наприклад, блокувати це на рівні Європарламенту, треба працювати із міжпарламентських групах України з різними країнами, щоб просувати ці ініціативи, знаходити союзників в парламентах країн інших, особливо дружніх. Та й не тільки, можна сказати, не обов'язково дружніх. Просто треба працювати, не треба, ну, ігнорувати ті можливості, які надає парламентська дипломатія.
Як на сьогодні все-таки світова спільнота може вплинути на те, щоб виборів не відбулося? Ну, обмежити. Справа в тому, що світова спільнота повинна зразу попередити російську владу, що вона не визнає результати цих виборів, оскільки вони не відповідають стандартам демократичних виборів. Це перше. Друге, я думаю, що зараз треба шукати можливості для того, щоб у міжпарламентських групах України з різними партнерськими країнами, це дуже-дуже різні країни, там є і Іран, до речі, міжпарламентська група, і Туреччина, ну ті, хто відносно м'яко ставиться до Росії. Треба шукати партнерів для того, щоб, по-перше, обмежити парламенти різних країн за наслідками цих виборів припинили створювати групи міжпарламентських зв'язків із Росією в своїх парламентах, тому що це не вибори, вони не відповідають стандартам виборів, і в цьому сенсі є можливості такі дійсно. Ну, ми знаємо, як Росія працює на інших майданчиках. Тобто вона грошима засипає все і скуповує прихильність певних нестійких світоглядно політиків, навіть в європейських країнах, навіть в таких справжніх демократіях, як Німеччина чи Франція.